У руках дітей деталі дерев'яної ікони, на прикладі якої майстер-різьбяр розповів учням Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва про те, яку деревину він використовував при її виготовленні, як комбінував види дерева за кольором і грою світла й тіні. Оріх ви вже впізнали. Так, це у нас ольха, більха. Автор робіт Анатолій Козак презентував власну виставку ікон дерева духовності та розповів про кожен витвір окремо, з якого дерева зроблено, демонстрував деталі, з яких вони виготовлені. З деревом я працюю з різним, з тим, що росте на території України. Наші породи, вони унікальні. Це плодові ягідні, вишня, черешня, яблуня, слива, клен, вільха. Учень Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Денис Петриненко каже, цікавить, як автор виготовляє дерев'яні ікони. Дуже складне мистецтво це, але дуже гарне. На картинах є малі деталі. Також здивувало, що чередується темне і світла деревина. Мені дуже сподобалися роботи цього художника. Вони витончені, гарні. Це дуже тонке мистецтво. І, можливо, в майбутньому колись мені також захочеться таким займатися. Завітав на майстер-клас і член Національної спілки художників України Яків Павлович. Тут не тільки просто велика майстерність нього, я би сказав, надзвичайно велика майстерність в Анатолія Анатолійовича. І в нього великий хист від цього. Мабуть, він каже, що він не вчився ніде, але ж ми вже сьогодні можемо це спокійно говорити, що самий великий викладач, я думаю, в нього був це Господь Бог, тому що це дар від Господа Бога. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.